головна подія в галузі інфраструктури і транспорту в Києві триває. Мінтрансфорум 2021 називається. Щороку цей захід збирає понад 500 топ-менеджерів приватних та державних компаній і посадовців, які представляють цю галузь. На зв'язку з нами голова правління «Укрзалізниці» Олександр Камишин. Пане Олександре, доброго дня, раді вас вітати на четвертому. Доброго дня. Пане Олександре, хотіли би запитати вас, ну, спочатку про форум, про ті заяви, які лунають, про виступи. Як ви оціните, власне, сам захід? Наскільки, як вам видається, майбутнє України десь дійсно має орієнтуватися на розвиток інфраструктури і транспорту? Захід хороший, правильний. Інфраструктура – це довгострокова галузь, і нам треба збирати, спілкуватися, обмінюватися планами та досягненнями. А стосовно «Укрзалізниці», минулого тижня відбулася презентація програми, яку президент ініціював, «Велике будівництво на залізниці». Як ви сприймаєте цю ініціативу, якщо її трошки обговорити і деталізувати в найближчих планах, все, що стосується діяльності «Укрзалізниці», що ви очікуєте? Бо казали багато про електрифікацію, казали багато про оновлення рухомого складу на тому заході. Ну, дивіться, я радий тому, що залізниця долучається до програми «Велике будівництво». І якщо казати про найближчі речі, то тиждень тому назад ми відкрили ділянку Чорноморська берегова. Це будівництво другої колії і 7 кілометрів електрифікації. 7 кілометрів – це небагато, але якщо врахувати той факт, що за останні 8 років «Укрзалізниця» електрифікувала в середньому 3 кілометри на рік, то 7 кілометрів електрифікації – це дворічний об'єм. А до кінця цього року буде зроблено загалом 50 кілометрів електрифікації. Це вдвічі більше, ніж за 8 років останніх було зроблено. По напрямках і пасажирські вагони, і вантажні вагони, і локомотиви ми також маємо плани. І вже перші 5 із 100 замовлених нічних вагонів отримали «Укрзалізниця». До кінця року їх буде 20. Перший потяг з новими вагонами поїде розкладом Маріуполь-Рахів вже до кінця цього року. А перші 3 дизель-потяги виробництва Крутівського заводу ми отримаємо, частину вже отримали, частину ще отримаємо до кінця року. І перший з них поїде вже в кінці цього тижня по маршруту Ізмаїл-Одеса. Я вважаю, що це хороші перші результати. Пане Олександре, хотіла вас запитати ще по двох напрямках роботи «Укрзалізниці», пасажирських перевезень, про напрямок вантажоперевезень. Давайте з вантажів почнемо. На якій стадії перебуває та ініціатива наглядової ради щодо підвищення тарифів на перевезення ключових вантажів, зокрема і залізної руди, про оренду напіввагонів, вагонів? Запитую, бо ставлять постійно багато питань. Коли «Укрзалізниця» на користь держави почне заробляти на українських олігархах більше і не робити їм, ну, дивних знижок, в яких звинувачували людей, які працювали до вас на посадах в «Укрзалізниці»? Вже почала. Вже прийняті 2 накази Міністерства інфраструктури. Обидва ці накази дають «Укрзалізниці» плюс 14 мільярдів гривень додаткових надходжень до кінця 2022 року. Це найбільше в історії України підвищення тарифу на вантажне перевезення. І це єдиний випадок за багато останніх років, коли двічі на один рік «Укрзалізниця» підняла тарифи на вантажне перевезення. Стосовно пасажирських перевезень, яке майбутнє цінового формування, ціноутворення? А чи в планах на наступний рік в «Укрзалізниці» є питання підняття вартості проїзду? Ми не плануємо піднімати тарифи для перевезення пасажирів в слідуючому році. Я вважаю, що спочатку треба дати якісно новий сервіс, якісно нові вагони, тільки потім можна говорити про підвищення тарифів для пасажирів. Окрім того, я вважаю, що ми знайдемо можливість підписувати PSO-контракти. Це контракти, коли місцеві влади йдуть на зустріч і фінансують частину затрат на перевезення пасажирів в їх регіонах. І ми зможемо фінансувати частково пасажирські перевезення за рахунок PSO-контрактів вже цього року.
Пане Олександре, дуже дякую вам за включення. Дякуємо за коментарі. Дякуємо за можливість поставити кілька питань. Нагадаю, Олександр Камишин до нас змикався, голова правління «Укрзалізниці». Про, власне, от захід, який сьогодні відбувається, Мінтранс 2021.